Мої вітання усім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». В ефірі «Київ Лайф». І за мить ви дізнаєтесь найголовніші події не лише України, але й усього світу. Тож долучайтеся. Вбивство Аміни Окуєвої. Розглядаємо можливі версії. Сина очільника МВС Олександра Авакова затримали детективи НАБУ. Чиновники із мільйонними зарплатами. Про все це та багато іншого будемо говорити трохи пізніше, після випуску новин, з якими вас познайомить моя колега Лілія Гулей. Вона вже в студії. Вітаю тебе, Лілю. Що будеш розповідати сьогодні? Добрий вечір, Віталій. Ну, головна новина дня – це таке гучне затримання НАБУ підозрюваних у справі закупівлі рюкзаків для потреб АТО. І серед цих затриманих син Арсена Авакова. І от зараз про ці події докладніше, просто зараз. Отже, я вітаю глядачів в ефірі СТН. НАБУ затримало трьох підозрюваних у справі закупівлі рюкзаків для потреб АТО. За версією слідства, у 2015 році коштом МВС закупили рюкзаки за ціною вищою середньоринкової. Товар не був поставлений вчасно і не відповідав необхідним вимогам, через що державі завдано збитків на понад 14 мільйонів гривень. Серед затриманих – колишній заступник міністра МВС Сергій Чеботар, представник фірми-переможця тендеру з постачання рюкзаків, а також син керівника МВС Олександр Аваков. І зараз усі затримані у НАБУ, там чергує наша знімальна група, Тарас Левченко на прямому зв'язку. Тарас, добрий вечір, що там зараз відбувається? Тарасе, ти в ефірі. Немає, очевидно, у нас зв'язку з Тарасом Левченком. Вітаю, Лілю. Чи мене чутно? Так, ти в ефірі. Будь ласка, розповідай, що там зараз відбувається. Вітаю, Лілю. Перепрошую за технічні проблеми зі зв'язком. Ми вже кілька годин чергуємо біля НАБУ, біля центральної будівлі НАБУ в центрі міста. Хотів би сказати, що сина Арсена Авакова Олександра доправили сюди кілька годин тому. Нині він і досі знаходиться тут, а не в судах, як писали деякі ЗМІ чи медіа. Варто було би зазначити, що коли до нас вийшли з НАБУ і пояснили деталі ситуації, вони чітко не називали імен, хто таке затриманий, тому що підозрюваних і, відповідно, затриманих є троє. Вони лише сказали, що досудове розслідування нині триває. Прошу, пряма мова, і чому, і наскільки затримали сина Арсена Авакова. Вони є затриманими в порядку 208 статті КПК. Затриманими на 72 години, впродовж яких вирішуватиметься питання про обрання запобіжного заходу. Також я хотів би розповісти щодо обрання міри запобіжного заходу для сина Арсена Авакова. Відповідно, доки йому не вручать підозру, неможливо обрати міру запобіжного заходу. А оскільки робочий день в судах уже закінчився, як повідомив нам прес-секретар Солом'янського райсуду, сьогодні теж ніяких засідань не буде. Тобто чекатимуть або завтра, або післязавтра, відповідно, доки не спливуть цих 72 години. Ну і нині НАБУ продовжує досліджувати деталі справи і розбиратись в ситуації про незаконну розтрату майже 14 мільйонів гривень сином Арсена Авакова, а також двома іншими підозрюваними. Студія. Дякуємо тобі за подробиці. Тарас Левченко з підбудівлі НАБУ, де перебувають затримані у справі закупівлі рюкзаків для потреб АТО. У Міністерстві внутрішніх справ розцінюють дії НАБУ як політичні, а не юридично обґрунтовані. У прес-службі МВС оприлюднили відео закуплених рюкзаків, зазначивши, що процедура закупівлі була прозорою і відповідала вимогам закону. У відомстві кажуть, що від часу керування МВС Аваковим проти нього, його колег та родини постійно поширюється недостовірна інформація, спрямована на дискредитацію його як політика. Убивця Аміни Окуєвої продовжують шукати правоохоронці. З місця, де стався напад на автомобіль, опівдні зняли оточення. І журналісти змогли не лише побачити засідку нападників, а й знайти речові докази. Зокрема, відстріляну гільзу, яку не помітили під час огляду правоохоронці. У самому автомобілі криміналісти нарахували з десяток кульових отворів. Наразі ведуться активні пошуки нападників, переглядають матеріали з відеокамер, допитують можливих очевидців події. Відкрито кримінальне провадження, базова версія слідчих, робота російських спецслужб. Жодних сумнівів в тому, що планування і організація цього злочину здійснювалася з території Російської Федерації, особисто в мене немає. Власне, головними базовими версіями на сьогоднішній день є дві. Це
це безпосередня робота російських спецслужб, і друге, це безпосередньо замовлення організація цього вбивства з території Чечні. Тільки Аміна і Адам були, по суті, особистими ворогами Кадирова. Саме ці версії є базовими. Безперечно, що слідство розглядає всі можливі варіанти. Ну, а загиблу Аміну Окуєву мали поховати сьогодні до заходу сонця, як того вимагає іслам, але друзі загиблої і журналісти даремно чекали прощання в Ісламському культурному центрі на Солом'янці. Туди тіло Аміни так і не привезли. Після вечірньої молитви подзвонив її чоловік і сказав, що вони все змінили, з міркувань безпеки не будуть їхати сюди. Просив вибачення, і все, що далі, як далі, він не повідомив. Все тримається у секреті. Терористичні акти, диверсії, зухвалі вбивства і провокування масових безладів, що сталися останнім часом в Україні, пов'язані з впровадженням спецслужбами Росії активної фази плану щодо дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в країні. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. Зважаючи на реальні загрози, усім силовим службам України доручили посилити антитерористичний і контррозвідувальний режим, прикордонний контроль та вжити заходів щодо вилучення з обігу незареєстрованої зброї. І маємо втрати на Донбасі. Загинув один захисник і двоє бійців поранені. Бойові дії фіксують на усіх напрямках фронту. Від опівночі на час до 6-ї вечора окупанти з десяток разів відкривали вогонь по наших позиціях. Вночі застосовували важку артилерію. Наметове містечко біля парламенту більше не охороняють. Міністерство внутрішніх справ не витрачатиме державні ресурси і не охоронятиме далі масовий протест з 30 осіб. Зазначив вранці міністр МВС Арсен Аваков. Наразі на вулиці Грушевського та у Мар'їнському парку близько 30 наметів. Ситуація загалом спокійна. У столиці привезли перші автобуси МАЗ з нової партії. Їх отримали 5-й, 6-й та 2-й автопарки, які обслуговують Дарницю, Троєщину, Оболонь, Куренівку та Нивки. Автобуси оснащені двома кондиціонерами, камерами відеоспостереження, салон низькопідлоговий. До кінця року Київ отримає ще сотню новеньких МАЗів. Вони доповнять 50 машин, які столиця придбала навесні. Завдяки новим автобусам інтервали на багатьох маршрутах зменшаться, відкриють і нові лінії. На сьогоднішній день вже прийшли 18, це 203 мази короткі, і вони усилять вже діючі маршрути, і, можливо, з цієї партії, або з наступної, вже будемо відкривати новий маршрут. Один із рекомендацій Мирового банку – це повністю снівок без пересадки доїхати до центру міста, там Льва Толстого, Хрещатик. Свято Геловіна відсвяткували у столичному зоопарку. Співробітники звіринцю підготували подарунки тваринам, традиційний атрибут свята – гарбуз. Нафарширували овоч смаколиками. Спочатку хижі мешканці зоопарку роздивлялись гостинець здивовано, але відчувши запах м'яса, таки спробували розкусити дивний харч і ласували вже звичною для них їжею. Для кожної тварини всередині був свій сюрприз. Кому тиква з м'ясом, кому тиква з хлебом, кому тиква з овощами, з фруктами, з хлебом, з зерном. Тиква практично присутствує во всіх наших раціонах. Просто-напросто в цей день вони бачать, що це необычне. Ну, для того, щоб животним робити різнообразне существування в зоопарку, ми робимо такі мероприятия. І трохи спортивних новин на завершення. Український боксер Олег Єфимович разом зі своєю командою вирушив до Монте-Карло. У князівстві 4 листопада він битиметься за право стати офіційним претендентом на титул чемпіона світу WBA. Наразі цей пояс отримує мексиканець Абнер Мареса, а Єфимович зійдеться у поєдинку з британцем Скотом Куїгом. 36-річний боксер з Донецька, шестиразовий чемпіон Європи. Олег добре усвідомлює важливість поєдинку, готувався майже 2 місяці. Суперник молодший за Олега на 8 років, але досвіду українцю не позичати. Всі параметри він витримав, збір пройшов без травм, і це нас радує, тому що, ну, сподіваємося на хороший і удачний ісход бою зі Скотом Куїгом, хоча розуміємо, парень непростий, дуже багато вивчали його, дуже багато дивилися відео. Вже хочеться побыстрее в бой, побыстрее пройти это испытание, этот шанс использовать, поэтому время идет своим чередом, и все идет как бы по плану, все размерено, поэтому осталось немножко. Это шанс, который выпадает не всем боксерам, причем хорошим боксерам не всем выпадает такой шанс выйти на такой арене в ринг с таким боксером и доказать, что мы сильнее,
И за этим боем стоит и будущее. У столичному будинку футболу сьогодні відбулося жеребкування 1/4 фіналу розіграшу Кубка України. У церемонії взяли участь екс-футболісти збірної України Сергій Нагорняк і Владислав Ващук, які допомогли сформувати наступні кубкові пари. Шахтар прийматиме рівненський Верес, Десна вдома зіграє з Динамо, Ворскла у Полтаві прийме Маріуполь. А Львів поміряється силами ще з одним представником другої ліги СК Дніпро-1. Таким чином, у півфіналі Кубка України гарантовано зіграє команда з другої ліги. Базовий день проведення кубкових зустрічей 29 листопада. Усі стадії турніру складаються з одного матчу. Команди можуть зібратися на одну гру. Друге діло – доповнительне час. Куба, звісно, забирає дуже багато сил, але тим цікавіше становиться футбол. Сьогодні чемпіонат України більш ніж зрозумілий, а Куба становиться цікавіше. Інтрига накаляється. За Дісну Чернігова, я так розумію, Олєнник грає, Денис. Йому буде, мабуть, втройні буде цікаво проявити себе проти Динамо Києва. Ось такі події цього часу. Перші підсумки дня вести на 21-й годині. Ну, а наразі передаю слово Віталію Дячуку. Триває програма «Київ Лайф». Будь ласка. Дякую, Лілю. Ми будемо продовжувати. «Київ Лайф» сьогодні говорить про вбивство Аміни Окуєвої. Зухвале вбивство українського офіцера, учасниці Революції Гідності і війни на сході України Аміни Окуєви. Силовики збираються на екстрене засідання. Про це повідомили у Нацполіції ще в день. Говоритимуть, зокрема, і про вибух 25 жовтня біля телестудії у Києві, адже такі події ставлять під питання дієздатність правоохоронної системи, яку кілька років реформують, а жодної гучної справи не розслідувано. Не додає честі силовикам і затримання НАБУ сина голови МВС Олександра Авакова у справі про розтрату держкоштів. Ми стежимо за цією темою і прокоментуємо трохи пізніше. А ну про Аміну Окуєву будемо говорити із нашими сьогоднішніми гостями. До нас завітав Євген Солодко, адвокат, Олег Голубенко, колишній працівник правоохоронних органів, політичний експерт, телефоном Юрій Бутусов, журналіст, громадський діяч. Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку стати учасниками нашого опитування на сторінці телеканал «Київ». Проголосуйте, чому вбили Аміну Окуєву. За вказівкою лідера Чечні Рамзана Кадирова, перша версія, помста за службу в АТО з метою дискредитувати українські правоохоронні органи, аби дестабілізувати ситуацію загалом в Україні. Ставте свої голоси, ми будемо їх дивитися. Ну і хронологію вчорашнього вечора. Які версії у слідчих, дивіться у нашому сюжеті. Засідку влаштували на вузькій дорозі, де поблизу немає ані приватних будинків, ані великих підприємств. Хіба що ось цей невеликий склад, де виготовляють вікна. Проїжджа частина вулиці мало освітлена, і ввечері пішоходів тут немає. За 300 метрів розташований місцевий ринок, але в понеділок, коли стався замах, він офіційно вихідний. Продавчині кажуть, нічого не бачили, нічого не чули. Тільки охорона ринку, які бувають постійно на місці, тільки охорона. Понеділок – офіційний вихідний день на нашому базарі. Або працівники, які працюють рядом біля базару. В автомобілі, в якому була Аміна Окуєва з чоловіком, криміналісти нарахували з десяток кульових отворів. Наразі правоохоронці переглядають матеріали відеокамер та допитують можливих очевидців події. У МВС розглядають кілька версій трагедії. Жодних сумнівів в тому, що планування і організація цього злочину здійснювалася з території Російської Федерації, особисто в мене немає. Власне, головними базовими версіями на сьогоднішній день є дві. Це безпосередня робота російських спецслужб. І друге, це безпосереднє замовлення і організація цього вбивства з території Чечні. Тільки Аміна і Адам були, по суті, особистими ворогами Кадирова. Саме ці версії є базовими. Безперечно, що слідство розглядає всі можливі варіанти. Осмаєв поранений у ногу. У Київській області ввели оперативний план перехоплення та сирена. Поліція зупиняє, перевіряє автомобілі. Відкрито кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне вбивство» Кримінального кодексу, пункт 13 «Замовне вбивство». Ніколета Букшан, Андрій Гегеля, «Київ Лайв». Вітаю вас, панове. Отже, Євген Солодко, адвокат, ви працювали колись із родиною Окуєвої чи ні? Я ніколи не працював. Я працював з іншим загиблим, з Тимуром Ахаурі. Так. Скажіть, будь ласка, от як ви оцінюєте цю трагедію, яка відбулася, цей акт? Це яка версія, на вашу думку, найімовірніше?
Ви знаєте, для того, щоб викладати версії, треба володіти фактичним матеріалом. Я їм не володію, але з того, що я зараз почув, це дві глибокі версії про те, що це з території Російської Федерації або з території Чечні. Таке враження, що Чечня – це не територія Російської Федерації. Але чомусь ніхто не розглядає питання про те, що це було провокативне вбивство наших внутрішніх якихось замовників з метою дестабілізації ситуації в країні і певної дискредитації правоохоронних органів. Чому ні? Ну, ми таку версію якраз і оголосили на голосування у Фейсбуці. Дестабілізація ситуації в Україні загалом або з метою підриву іміджу поліції, скажімо так, правоохоронців взагалі. Іміджу поліції взагалі вже не існує. І це цілком очевидно будь-якої людині, яка трішки інтересується справами в нашій країні. І те, що це вбивство не буде розкрите, я практично переконаний. Тому що, якщо при огляді місця події не знайшли гільзу, це буквар криміналістики, огляд місця події, то нема про що взагалі розмовляти далі. Треба нагадати глядачам, що мається на увазі те, що гільзу після огляду поліції знайшли журналісти і сфотографували. Це, ну, це дуже дивує. Взагалі, чому не розслідуються попередні справи? Давайте тоді розглядати не тільки версії вбивства, але й версії, як такі, дієздатності поліції або недієздатності. Поліція не може це зробити. Такі вправні вбивці або ці підривники. Тобто, що ближче до правди? Давайте так. Не хочуть. Якщо є протиправне позбавлення, взагалі, якщо є смерть людини, то розглядається завжди чотири версії. Вбивство, самогубство, нещасний випадок і природна смерть. Угу. В нашому випадку це ми бачимо вбивство. Тоді виникає питання, хто замовник, яка мета цього вбивства і на що направлено це вбивство, на які наслідки передбачав або виконавець, або замовник, або виконавець і замовник в одній особі. Вбивство само по собі, воно несе дуже багато криміналістичної інформації. Це сам труп, це ложе трупа, це місце, на якому він знаходиться, спосіб вбивства, обстановка вбивства, характерна ситуація, це місце, час скоєння цього кримінального правопорушення. Це все треба аналізувати. От це місце, де був скоєний напад, я, ну, в силу певних причин, я знаю його дуже добре. І можу сказати, що місце для засідки було вибрано грамотно. І зараз або слідчі і оперативні працівники, вони доведуть свій професіоналізм, або вони розпушаться в безсилі і визнають те, що вбивці, злочинці, вони є більш професійними, ніж їх фаховий рівень, я маю на увазі, реформованих правоохоронців. Олег Голубенко, колишній працівник правоохоронних органів, наскільки ви, знаючи, як працюють правоохоронні органи, можете сказати, що є ймовірність того, що впіймають? Чи насправді намагаються впіймати? Чи, ну, якби, якщо стільки вбивств, стільки вибухів не розслідувані, ну, це дивно. Знаєте, злочини розслідуються, як правило, з двох причин. Або немає на це політичної волі, бажання, або непрофесіоналізм. Ми бачимо зараз, першим, що зробили, це видали якихось дві таких версії, які найбільш цікаві, найбільш подобають безпосередньо самій національній поліції. Це дивно взагалі звучить, тому що вони розглядають взагалі зовсім інших версій, які слід було б розглядати при звичайному вбивстві. Замовне воно чи не замовне, хто був безпосередньо об'єктом цього вбивства, чи була Аміна об'єктом вбивства, чи можливо це було дві особи, чи можливо був безпосередньо Асмаєв фактично об'єктом цього вбивства. Про це взагалі не говорять і не розглядають. Крім того, ніхто не розглядає можливість якихось побутових конфліктів, ніхто не розглядає, можливо, якісь внутрішні проблеми, внутрішні ситуації, ніхто не розглядає навіть кримінальні, взагалі, можливості кримінальних розборок безпосередньо в нашій країні. Дивно звучить такий, знаєте, перформанс від представників, від радників Міністерства внутрішніх справ, намагання перекинути цю всю відповідальність на когось ззовні.
ззовні. Але якщо перекидати цю відповідальність на когось ззовні, то мова йде вже тоді про бездіяльність вже самої Служби безпеки України. Чому? Тому що фактично, якщо ми говоримо про те, що це бездіяльність, і фактично і це ми говоримо про бездіяльність Служби безпеки. Чому? Тому що фактично, якщо це дії безпосередньо російських спецслужб, то де тоді протидія Служби безпеки України, де контртерористичні заходи, де контррозвідувальні заходи, і де взагалі забезпечення безпеки національної безпосередньо нашої держави. От про що ми маємо говорити. Тут питання до того, хтось має чітко відповісти з тих осіб, які займають відповідальні посади. Або це представник національної поліції, або ж безпосередньо Міністерство внутрішніх справ, або ж представник Служби безпеки України. Тому що ця гра просто перекидання взагалі відповідальністю, вона не призводить до конкретного результату і до розслідування цих справ. У нас є вже телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Називайтеся, ставте своє запитання. З перших слів, що ми хотів би виразити співчуття родичам загиблого. І два питання, якщо дозволите. Перше питання, скажіть, будь ласка, ось всі ці резонансні злочини не переслідуються. Сьогоднішня епопея з рюкзаками. В іншій би країні, в цивілізованій, міністр, який має чисті совість, пішов би у відставку або застрелився. У зв'язку з цим таке питання, скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви саме дати комусь саме пораду з високопосадовців подарувати пану Авакову зброю нагородну, щоб він саме доказав, що в нього є честь? Це перше питання. І друге питання до колишнього працівника. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому саме молоде покоління в поліції не знає, що таке оперативно-розшукова діяльність, що таке категорія захист, що саме чому в них таких справ нема? Бо це оці всі злочини, це наявно доказує, що оперативною розшуковою діяльністю нинішня поліція не займається. Дякую. Дякую. Можете прокоментувати, вас згадували якраз? Ну, стосується якраз другої частини, то варто зазначити, що в наших правоохоронних органах, як такої, не відбулося взагалі реформування. Тобто ми вивели на вулиці певних одягнутих гарних копів, для того, щоб вони робили селфі, посадили їх на нові автомобілі, і на цьому вся реформування фактично закінчилось. Про це дуже гарно пропіарилися і все. Але фактично ті працівники, які працювали в розслідуваннях справ, здебільшого вони деградували, тому що фактично весь цей час відбувалося таке вимивання взагалі такого так званого середнього класу, тих людей, які могли би чомусь навчити, які могли би передати певний досвід. Якщо взяти, наприклад, до прикладу Радянський Союз, то за тих часів фактично для того, щоб стати реальним фахівцем, фактично молодий працівник, він проходив стажування, і це стажування могло проходити навіть до 10 років в таких вже фахових хлопців, які дійсно професіонали своєї справи, і вони дійсно контролювали повністю всю необхідну територію, вони контролювали взагалі всю ситуацію, вони слідкували за оперативною обстановкою, звичайно, що вони мали до цього певне такі бажання це робити, і мали певний такий, знаєте, ну, дійсно виконували свою роботу. Зараз же ми бачимо, до чого звелася правоохоронна система наша. Звелося до того, що ті особи, які мають певні можливості, певні владні повноваження, вони, як правило, займаються чим? Кришують той чи інший бізнес, вони намагаються віджати, створити проблеми тим чи іншим бізнесменам для того, щоб отримати певні кошти, придбати собі якісь там автомобілі. Ми бачимо про це, що неодноразово проводиться журналістське розслідування, пояснити походження своїх статків, на жаль, вони не можуть. Ми бачимо таку деградацію взагалі в цілому правоохоронної системи. І здебільшого це відбувається тому, що немає такого бажання взагалі її запустити в нормальну роботу верхівки правоохоронної системи. Чому? Тому що фактично вся верхівка правоохоронної системи зацікавлена так само в збереженні свого власного бізнесу, примноження цього бізнесу, захисті цього бізнесу, прийти до влади знову і використовують всі можливості, свої керівні посади для того, щоб саме таким чином досягти тої чи іншої мети. І правоохоронці просто стають таким певним засобом в руках наших політиків для досягнення якихось своїх власних цілей, але зовсім не для того, щоб забезпечувати порядок на вулиці. Пане Євген, зокрема, прокурор повідомив, що правоохоронці вже визначили, яким шляхом відступали нападники, триває план перехват, до якого задіяні різні підрозділи і сили. Наскільки ймовірно взагалі впіймати когось в сучасному світі з тим, що існують камери спостереження? Я розумію, що це була сільська місцевість, але тим не менше. Наскільки ймовірно, якщо навіть поліція би працювала, уявімо, що все працює злагоджено, механізм працює. Яка ймовірність зловити тих чи інших злочинців? В відсотках я вам не скажу, але шляхи для відступу у нападників були за різними напрямами.
Якщо на камери потрапив автомобіль, це добре. Якщо вдалося прочитати його номер, це знову ж таки слід. Якщо визначена хоча б стать або статура нападників, це знову ж таки інформація для подальшого розшуку. Якщо її немає, то це теж інформація, яка свідчить про ще більшу фахову підготовку нападників. Тобто будь-яка інформація має цінність. Але Олег правий в чому? В тому, що дійсно розвідників добрих, оперів з великої літери немає. Тому що повноцінно вони працюють десь у віці з 30 до 45 років, коли набутий вже досвід, набиті шишки, є власна агентура, яка напрацьована безпосередньо або передана старшими, які пішли у відставку. Після 45 або люди йшли на пенсію, або йшли на керівні посади, дехто залишався працювати в оперативних підрозділах, але це була система. Коли молодий лейтенант там, міліції, немає значення там, спеціальної служби, він потрапляв до, скажімо, в підрозділи, за ним закріплювався наставник, була система наставничества. І вони дійсно старші передавали молодшим досвід. Була інша система, була система дільничих, які кожного алкаша, кожного лоботряса на своїй дільниці знав, і він був особисто знайомий. Це щось на зразок шерифа в Сполучених Штатів Америки. В яке містечко вони приїхали? Ну, якщо вам подобається це порівняння, так. Будь ласка. Далі, система агентури. Система агентурних квартир і явок. Це все було налагоджено, на це виділялися державні кошти. Це все працювало. Працівники, які уходили у відставку, і якщо їхні агенти з якихось причин, як правило, питання особистої довіри, не бажали працювати з новим куратором, тоді МВС зверталась до пенсіонера і казала, що ми будеш нашим резидентом. І він залишався на зв'язку з агентом з якогось кримінального середовища. Це є в кожній країні світу. В кожній країні. У нас ці всі тончайші зв'язки порушені, явочні квартири продані, за безцінь списані, і системи органів правопорядку, тому що по Конституції у нас зараз не правоохоронні органи, а органи правопорядку, системи не існує. Виходить, що немає з ким і з чим працювати, і немає кому працювати. Для того, щоб налагодити систему, треба вкладувати, вкладувати і вкладувати. Щоб було цікаво, щоб це було і достатньо матеріальне забезпечення, тоді буде віддача. Але завтра, післязавтра її не буде. Через роки, 3-5 років буде, якщо починати зараз. Ну, насправді, ми так само, як телевізійний канал, намагалися зв'язатися із Нацполіцією і запрошувати до студії. Зв'язатися надзвичайно важко, немає часу, не можуть відповісти, немає коли. Чомусь Нацполіція не вважає за потрібне звітувати за те, що відбувається. Я навіть не здивований тим, що Антон Геращенко не розкрив цей злочин. У нас, якщо відбувається, Антон Геращенко зразу дає коментарі і зразу розповідає, хто цей злочинець або хто замовник. А тут якась така тиша незрозуміла, і навіть я не можу зрозуміти, чому. Ну, повідомлення у Фейсбуці вчора з'явилося практично одразу. Повідомлення одне, а коментарі з інформацією про те, хто злочинець, це дещо інше. Дуже зручно кивати в бік Російської Федерації, але давайте так. Якщо дійсно є слід, припустимо, я не знаю, автомат Калашникова моделі 105, яка на озброєнні зараз спецпідрозділів Російської Федерації, це, ну, мінімальний, але привід для того, казати, що це є російський слід. Якщо ми от з тої інформації, яку ви озвучили, і ми от бачили по телебаченню, по сюжету, нема нічого, то чого казати про це? Версія – так, але основна – не бачу підстав. Зараз дуже зручно взагалі все звинувачувати, то Російська Федерація, а можна так говорити, інопланетяни, і нічого можна не розслідувати. У нас є ще одна інформація. Аміна Окуєва, прес-офіцер батальйону імені Джохара Дудаєва, доброволець. Дивіться нашу коротку довідку про Аміну Окуєву. Аміна Окуєва мала українське громадянство. За освітою – медик. За віросповіданням – була мусульманкою і носила хіджаб. До цього вона Наталя Нікіфорова. Змінила прізвище і прийняла іслам 2000 року. Була помічницею депутата Ігоря Мосійчука та прес-офіцером батальйону імені Джохара Дудаєва. Під час Революції Гідності на Майдані Незалежності працювала в медичному наметі. Вбивство Окуєвої не обійшла західна преса. «Вашингтон-Пост» наголошує, що Окуєва була жінкою Адама Осмаєва, чеченця, якого Росія звинувачує в невдалому плані вбити президента Путіна. «Нью-Йорк Таймс» також описує Окуєву і Осмаєва як жорстких критиків Путіна і нагадує про попередню спробу замаху на Адама у червні, якому завадила Аміна.
Влітку цього року на Подолі у Києві Окуєва та Осмаєва уже стріляли просто в їхній машині. Тоді Аміна врятувала свого чоловіка, поціливши в нападника. Сьогодні з'явилася петиція від киян з ініціативою перейменувати сквер біля російського посольства на честь Аміни Окуєвої. Аби столична влада розглянула петицію, вона має набрати 10 тисяч підписів. Ну от і, власне, Аміна Окуєва була помічником народного депутата, який нещодавно постраждав від вибуху і під телевізійною студією у Києві. І сьогодні, ну, було анонсоване, принаймні воно не підтверджено, чи відбулося, чи не відбулося, те, що силовики зберуться на якусь екстрену нараду, і там начебто має обговорюватися і оцей вибух минулого тижня, і постріли в Аміну Окуєву. То про що можуть говорити зараз силовики? Що вони можуть вирішити? Як швидко має спрацювати механізм правоохоронний? Насправді, нарадами не вирішать і злочин не розкриють. Ми вже бачили не одну нараду, і ці наради відбуваються постійно після якогось такого резонансного випадку. За великим рахунком, якщо автомобіль не їде, то треба замінити, мабуть, прокладку між кермом і сидінням. В даному випадку, ще з того часу, коли фактично співробітники поліції розстріляли один одного при спробі пограбування фактично будинку в Княжичах, і за це жодним чином ніхто з таких високопосадовців не поніс відповідальність, тоді вже було зрозуміло, що ця система, вона все не функціонує, не працює. За таких умов побудувати нормально функціонуючу систему неможливо. Скільки б нарад не проводили, скільки б не домовлялися і не говорили. Система як така, забезпечення безпеки в державі, вона відсутня. Так само, як відсутня взагалі воля до того, щоб цю систему все ж таки налагодити. Тому що є варіанти. Є варіанти, наприклад, залучити вже тих фахових фахівців, які з тих чи інших міркувань перебувають вже на відпочинку, які у відставці або на пенсії перебувають. На певний якийсь час запустити весь цей механізм можливо. І запуск цього механізму, він не полягає в наборі молодих хлопців-дівчат з гарними зданими для чи того, щоб фотографуватися. Достатньо фінансування у правоохоронців для того, щоб проводити таку роботу? Знаєте, якщо подивитися бюджети, вони зростають колосально правоохоронних органів. Я думаю, що питання до ефективності розпорядження цими коштами, тому що що стосується саме безпеки, то кошти виділяються, як на мене, досить серйозні. Якщо порівнювати, можливо, їх недостатньо, тому що коштів завжди недостатньо. Але якщо порівнювати з тими коштами, які виділяються на освіту, на медицину, то повірте, на безпеку ми витрачаємо значні кошти. Більш того, я от нещодавно дивився на систему Прозора, був тендер НАБУ на закупівлю зброї. Прошу вибачення, у нас є по телефону, я анонсував сьогодні, Юрій Бутусов, журналіст, громадський діяч, зараз ми його включимо. Алло, добрий вечір. Вітаю. Що знаєте по справі Аміни Окуєвої, як можете прокоментувати, які версії можете назвати? Я спочатку назвав одну версію, я інших не бачу, просто це диверсія російських спецслужб, яку, на жаль, очікували і передбачали Аміна задумом. Чому саме диверсія російських спецслужб? Що, крім того, що вони передбачали, свідчить про це, от саме з вбивства? Ну, передусім, це те, що основну загрозу вони встановили саме для росіян. Вони про це говорили, вони цього побоювались, бо іншої ніякої діяльності, крім війни за свободу, вони не вели ніякої комерційної, нічого там в них, ні політичної, нічого в них не було. І вже був один замах, нагадаю, у червні. Агент російських спецслужб, громадянин Росії, Ми про це говорили, так, зрозуміло. А чи пов'язуєте ви це вбивство із вибухом під телестудією у Києві? Я думаю, що все це ланцюжки однієї ланки. Все це ланцюжки діяльності російських спецслужб, які, нагадаю, що тільки в 2017 році в Києві та Київській області відбулося вже 8 терористичних актів. Ми бачимо, що це не поодинокі випадки, а це почалася. Якщо це так часто відбувається, то які шанси того, що вдасться швидко розслідувати хоча б один із них? Ну, деякі з них розслідувані. Наприклад, коли вибух гранати в Маріїнському парку, коли
в реанімацію потрапила, отримала дуже важкі поранення родичка героя України Чебінієва. На жаль, це є затриманий злочинці. Затриманий значить, кілер, чеченський кілер з Росії. Артур Денісултанов, який був поранений Аміною Акуєвою. А що перешкоджає зараз свідчення знайти тих, хто влаштував вибух біля Бесарабки, хто влаштував вибух біля телестудії, хто підірвав автомобіль у центрі міста Шеремета, журналіста? Що заважає ці? Ну, звичайно, що не всі випадки розслідували, не всіх спіймали, на жаль. Чому? Тому що діє терористична мережа і можливості, спроможності нашої держави, на жаль, настільки великі. Ну, ми пам'ятаємо терористичні акти у Франції, там діяла теж терористична мережа, і потім з'явилися винні, їх покарали. Чому це не в нас не з'являється? У нас теж вже є відеокамери на будинках, у нас є нова Нацполіція, її реформують. Що їй заважає проводити ці розслідування? Невже такі якісні терористи прямо до нас їдуть? Ну, організація професійна, займаються люди, роблять теракти. Насправді деякі з них все ж таки впіймані. Але, на жаль, звичайно, що діяльність контрозвідувальної режиму в державі послаблений. І ми не ведемо роботу на випередження, бо для того, щоб ефективно протидіяти російським спецслужбам, потрібна системна робота по тому, щоб наша агентура була в рядах тих структур, де росіяни вербують терористів. Треба свою агентуру туди насаджати і працювати через противника. Тільки тоді можна попереджати. Щоб відправка агентури до Росії допоможе нам припинити вибухи тут? Звичайно, бо підготовка цієї агентури ведеться в російських терористичних центрах. І про них багато разів наші спецслужби говорили. Так у нас же ж є розвідка, у нас є спецслужби. Чим вони тоді займаються? Вони ж нікуди не зникли. Ну, мені важко сказати, який напрямок діяльності. Ми бачимо просто за масовістю в цьому році, що, на жаль, нам не вдається, скажімо, переломити ситуацію. Хто за це несе відповідальність? У 2015 роках нам вдалося у Харкові зупинити хвилю терактів завдяки рішучим діям спецслужб та правоохоронних органів, поліції, але передусім завдяки діяльності місцевого управління Служби безпеки. А тут ми бачимо, що, на жаль, в Києві, в Київській області противник діє достатньо відкрито, і ми не можемо йому протидіяти поки що в повному обсязі. Юрій Бутусов, журналіст, громадський діяч, був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Повертаємося до розмови у студії. Отже, пане Євген, ви так трохи скептично реагували на коментарі нашого Юрія Бутусова. А які коментарі? Я нічого. Отже, з коментаря не почув. Так. Щодо російського сліду, ми вже коментували про те, що немає доказів прямих. Якщо вони є, їх треба показати, я так розумію. А не просто коментувати. Те, чого поки що де-факто немає. У нас з того, що ми з вами разом почули і побачили, я поки що не бачу російського сліду. Хто має нести відповідальність за те, що злочини раз за разом не доходять до свого завершення? Давайте так. До кожної людини, до кожного громадського діяча, ветерана АТО чи будь-якої людини поліцейського не представиш. Органи правопорядку повинні працювати системно. І от так одразу порядка не буде. І от зараз кажуть, там Аваков повинен піти в відставку. А що Аваков розслідує цю справу? Розслідує, так розумію, зараз слідчі підрозділі і оперативні підрозділи Київської області, управління Нацполіції. От вони і будуть показувати свій фах. Питання в тому, що якщо ми опинилися в такій ситуації, коли ми ледве-ледве налагодили там забезпечення наших Збройних сил, коли правоохоронні органи правопорядку ну, фактично не в змозі забезпечити безпеку нашу з вами, наших громадян, давайте тоді будемо йти від іншого. Запрошувати громадян допомагати
себе самим. Наприклад, зброя. Зараз ми продовжимо цю розмову. Якраз у нас є ще одна тема. Сьогодні у Харкові провели обшуки у колишнього заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря та сина глави відомства Арсена Авакова Олександра. Обох вже у Києві затримали детективи НАБУ, з'ясовують їхню причетність до розтрати державних коштів під час закупівлі рюкзаків. Міністерство внутрішніх справ заявляє про тиск, що насправді відбувається. Будемо розглядати зараз далі. Отже, телефоном ми будемо очікувати ще зв'язка із Тарасом Чорноволом. Ну, а ми продовжуємо розмову в студії. Можете якраз продовжити. Ви тільки що згадували Арсена Авакова. І тут з'являється ще одна паралельна справа, яка зачіпає якраз його інтереси, ну, принаймні, інтереси його родини. Ну, по-перше, вона зачіпає не його інтереси, вона зачіпає інтереси держави. Якщо син причетний до дійсного розкрадання бюджетних коштів, то ну, тоді, напевно, він повинен пойти у відставку, а син нести відповідальність. Якщо це обвинувачення надумане, тоді, напевно, треба щось вирішувати з НАБУ. Тому що я поки не пам'ятаю жодної гучної справи, яка б дійшла до логічного завершення, а саме обвинувального вироку суду. Пафосу багато, КПД поки що нульовий. Я не бачив жодного, підкреслюю, вироку. І повертаючись до забезпечення безпеки держави. От перед початком нашої програми був сюжет, казали, що от, поліція орієнтована на вилучення незареєстрованої зброї. Даруйте, у нас навіть закону про зброю немає, який би обліковував цю зброю. Тому що все це повинно відбуватися в державі, і держава повинна робити відповідно до статті 19 Конституції у порядку, встановленому законом. Я підкреслю, закону про зброю немає. Є якийсь там наказ 622 МВС, віще царя панька, який там регламентує якусь там реєстрацію. Але закон. У нас немає закону, який регулює отримання і використання зброї збройними силами, органами правопорядку, цивільної зброї, мисливської зброї. У нас є якісь там накази та інструкції. І все. А уявіть собі, що якщо в неділю, от коли був напад на якусь там особу на Печерську, двоє невідомих чи троє там розстріляли її, і там зараз потерпіли в важкому стані у лікарні. Уявіть собі, якщо б в цьому приміщенні цього ресторану була особа, яка мала би зброю, і вона втрутилась в ситуацію, то, напевно, б нападники не пішли з міста події. Напевно, кожен із нас, якщо дійсно, ну, хвилюється за себе, за свою родину і мав би можливість реального самозахисту, і мав би можливість придбати зброю короткоствольну, я маю на увазі пістолети, револьвери, пройти навчання і зареєструвати його у встановлений законом порядку, то, напевно, і ви відчували би це дещо спокійніше. І я би відчував дещо спокійніше, тому що от парадокс, да? Журналіст має право на травматичну зброю. За певних умов. За певних умов, а адвокат не має. Тому що для того, щоб мені отримати зброю, мені треба бути або журналістом і отримати посвідчення якоїсь там засобу масової інформації абсолютно невідомого, або бути членом громадського формування по охороні громадського порядку. Але чому я в силу професії не маю права мати не те, що травматичну, бойову зброю, короткоствольну? У нас уже є телефоном аналітик політичний Тарас Чорновіл. Я вас вітаю. Алло, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Що можете сказати про затримання сина Авакова, Олександра Авакова? І чому, на вашу думку, саме зараз випливла ця справа? І так багато різноманітних повідомлень і кримінальних, і так далі. І ще плюс це. Знаєте, ставлення до самої справи, я ж не можу особливо зміняти суд і виносити якісь висновки з цього приводу. Буде суд, будуть кінцеві підсумки, ну але загально просто як громадянин можу сказати, те, що ми чули в тих відеозаписах, які були, це загальний клімат, якась спостереження, які як політолог, як аналітик можу робити, вони штовхають до того, щоб сказати, що коли НАБУ здійснює певні затримання, коли НАБУ відкриває певні кримінальні справи, в мене немає якихось застережень, і я думаю, що це добре, і добре, що відкрили. Але в мене є інше застереження. Це застереження в пункт перший, щодо того, проти кого НАБУ
дуже не хоче відкривати кримінальні справи і закриває очі. А це таке ніби коло друзів Ситника, і перше гірше, бо це друзі друзів Ситника. І це дуже погана річ, яка фактично робить вибірковість правосуддя. І є другий момент. Він, я надіюся, що це питання вікове, і воно переростеться, і буде все далі нормально, але на сьогоднішній день якість підготовки матеріалів достатньо низька. І те, що пробують це прикрити наріканнями, що нема антикорупційного суду, і тому в інших судах справи розвалюються, чи взагалі не доходять до суду, то це дуже себе виправдання, тому що насправді дуже часто просто справи розглядаються по багатьох корупціонерах виключно за одним пунктом – обрання запобіжного заходу. Згадайте, які були в нас сподівання на справу Насірова, що це буде реальне очищення всієї фіскальної системи. Ну, справа, наскільки я можу розуміти, повністю вже розвалена. В неї вже, по суті, немає майбутнього. І отаких справ є досить багато. Я дуже надіюся, що в справі Авакова НАБУ вийде на якийсь результат. Тому що, ще раз кажу, коли вони відкривають справу, в мене питань нема. В мене питання тільки щодо того, проти кого вони їх не відкривають. Чому зараз? Для чого можуть бути чисто юридичні і процедурні підстави? Ну, скажімо, а з тої причини, що, можливо, на цей момент вони набирали якісь додаткові показову базу, якісь докази проводили експертизи. У нас жахлива ситуація, до речі, з проведенням криміналістичних і судових експертиз. Іноді їх проводять, ну, це затягується на місяці, а іноді на рік, на півтора. І з цим щось треба робити, тому що насправді справи за цей час можна розвалювати, і хороші адвокати тим користуються. Можливо, тут є якийсь політичний аспект, тому що насправді НАБУ дуже серйозно почало гратися в політику. А це дуже погано, бо цей орган має бути все-таки абсолютно аполітичним. Пане Тарасе, про політичний тиск якраз і заявляв Аваков сьогодні. Я бачив повідомлення в пресі, а потім він написав про те, що його син не причетний, він це доведе у суді. Але от щодо політичного тиску, наскільки цей термін відповідає дійсності, бо у нас практично всі політики користуються ним, якщо проти них або проти їхніх родин якісь справи виникають. Вони зразу кажуть, на нас політично тиснуть. Коли відрізнити, що це тиск, а коли це вигадка? Знаєте, уявити собі політичний тиск на сина Авакова і на самого Авакова, ну, я цього собі просто уявити не можу. Він сьогодні сам може вчиняти тиск на президента, на прем'єр-міністра, він може шантажувати коаліцію і тому подібне. Тому насправді це виглядає достатньо сумнівна заява. Те, що, можливо, син Авакова і якісь інші фігуранти будуть виправдані в суді, навіть тому, якщо вони будуть винуваті, але можуть бути виправдані, це цілком ймовірно. І зовсім не обов'язково це буде продажний суд, а може бути просто погано підготована справа або добре приховані покази по справі. Це теж може бути. Але говорити в даному випадку про політичний тиск проблемно. У мене інше питання щодо цієї справи виникає. Я дивлюся, як цю справу дуже активно почали використовувати люди, які дуже зацікавлені в тому, що відбувся взагалі такий загальний роздрайв у владі. От ті, хто ще вчора, буквально, вчора-позавчора на фоні мітингів Саакашвілі робили заяви, що Порошенко так ай-яй-яй, він чиняє тиск, жорсткий тиск на НАБУ, заважає їм працювати, не дає можливості робити результати, вони сьогодні заспівали абсолютно протилежну пісню. Я теж вже сьогодні в радіорепортажах кілька разів, яка звучить приблизно наступним чином, що це фактично про війна між Порошенком і Аваковим. І що в даному випадку Порошенко, використовуючи НАБУ, вирішив тиснути на Авакова. Так, вибачте, панове, ви визначтеся. Так Порошенко може впливати на НАБУ, чи навпаки, Порошенко є там противником НАБУ, а НАБУ протистоїть Порошенку дуже демонстративно. Тому що використовуючи ці моменти демонстративно під якусь конкретну ціль. І оце мені дуже не подобається в наших багатьох аналітиків. Дякую. Тарас Чорновіл, політичний аналітик, був у нас в ефірі. Буквально по півхвилинки ваше резюме, панове, щодо цієї справи із розкраданням державних коштів, 14 мільйонів гривень, чимала сума, і там, крім сина Авакова, є ще дієві особи. Наскільки реалістично те, що ми побачимо завершення? Я вам скажу так, як практикуючий адвокат. Якщо докази будуть зібрані в порядку, передбаченому КПК, не за бажанням детективів НАБУ, тому що у них свій погляд на закон. І він не зовсім співпадає з самим законом. А дійсно, це будуть докази належні і припустимі. І негласні слідчо-розшукові дії, якщо вони відбувалися по цій справі, вони будуть відповідати вимогам, які до них ставляться Кримінальним процесуальним кодексом України, тоді ця справа має перспективу.
Якщо це буде черговий популізм, який ми, адвокати професійні, працюючи постійно, бачимо в кримінальних провадженнях, то навіть за наявності фактажа певного, справа може розвалитися внаслідок непрофесійної і фактично це дорівнює незаконній діяльності розслідування. Ось і все. Насправді дуже хочеться вірити в незаангажованість НАБУ, в незаангажованість нашої судової системи, тому що якщо ми отримаємо в черговий раз такий певний провал, то це не додасть нам впевненості в завтрашньому дню і жодним чином нас не буде абсолютно говорити про те, що ми є нормальна держава, яка може забезпечити свій правопорядок, яка держава така, як склалася. Тобто ми просто не дуже б не хотіли, щоб ми додали в ту копілку отаку чергову справу, чи якусь таку, яка не дійшла до свого логічного завершення, яка просто на меті мала, мабуть, якісь інші політичні наслідки. І буквально одне слово. В нас просто вже наш ефір завершується. Чому сьогодні була така тяганина, ви як практикуючі люди, чому ми не знали, чи в Печерський чи там в Слом'янський суд поїдуть, чи не поїдуть, чи затримані у НАБУ, і вони там не встигали подати документи для того, щоб суд відбувся. Чому такий поспіх? Справа тривала, а от поспіх в один день ні, це зробити. Чекайте, тут все дуже просто. З моменту затримання в порядку статті 208 у органу до слова розслідування є 72 години. Так. Тобто на протязі 60 годин повинно бути вручено повідомлення про підозру, і на протязі 12 годин суд. Слідчий суддя повинен вирішити питання про обрання запобіжного заходу. Повідомлення про підозру вручене вже? Якщо повідомлення про підозру вручено, то тоді повинно до суду бути підготовлене клопотання про обрання певного запобіжного заходу. Ну, з якимось от якщо його не встигли, то це вже буде завтра. От якщо це клопотання не підготували, то є у НАБУ ще час. От, і я припускаю, що воно буде подано завтра зранку, ну, в першій половині дня. Я припускаю, що розгляд буде відбуватися завтра, починаючи там умовно десь годину з другої, з третьої, тому що сторона захисту має як мінімум 3 години для ознайомлення з матеріалами цього самого клопотання. Що буде в цьому клопотанні? Ну, напевно, завтра буде якісь коментарі, інформація, побачимо. Дякую. Євген Солодко, адвокат, Олег Голубенко, колишній працівник правоохоронних органів, політичний експерт, були з нами. Дякую вам ще раз. Ну і ми продовжуємо «Київ Лайв». Де судитимуть Олександра Авакова і ще кількох осіб, затриманих НАБУ? МВС називають справу НАБУ політичним тиском. Чиновники із мільйонними зарплатами, про них говоритимемо. Про все це дочекайтеся після короткої рекламної паузи.